Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода». У Православній церкві 22 лютого відзначають День пам'яті святих Панкратія і Микити. В народі казали: «Панкрат воду додає, березень збирає». Вважалося, що зима поступово йде. І саме 22 лютого часто різко тепліло. А якою ж буде погода цього дня, нам розкажуть тернополяни. На Тернопільщині 22 лютого прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями туман, на окремих ділянках доріг ожеледиться. Температура повітря вночі від 1 морозу до 4 тепла, в день 5-10 тепла. В Тернополі 22 лютого прогнозують мінливу хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман. На окремих ділянках доріг ожеледиться. Температура повітря вночі від 0 до 2 тепла, в день від 6 до 8 тепла. «22 лютого 1924 року Кельвін Куліч став першим президентом США, який звернувся із промовою до народу, трансльованою на радіо. А я бажаю вам хорошого настрою, незважаючи на погоду. З вами була Марія Веселовська. До зустрічі на ТВ4». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Миколинецька, 31. Телефон 23 64 11.